На відео, яке надав нам пасічник з Лисківці, Юрій Костенюк, робочі бджоли на його пасіці корчаться в судомах і помирають. За два дні після двох обробок полів поряд із пасікою, продовжує господар, комахи гинули масово. 70-80% цієї льотної бджоли загинуло. Не долітали, тут все чисто лазили на пасіці. Так, якби сказати, в них як був параліж такий. На цей рік, каже Юрій, мав великі плани на розвиток родинного бізнесу. Ми хотіли розвити пасіку до 100 сімей. Ну, в цьому році вже не вийшло. А по медовим ми планували викачити десь тонну 200 акацій. Дружина Юрія, Юлія Костенюк, показує бізнес-план, за яким пасічники зобов'язані працювати. Тепер, говорить Юлія, підраховують збитки замість прибутків. Ми хотіли купити два гарних апібудиночки. І так як ми от приїхали за кордону, купили 40 вуликів, які Юра складає і сам робить верх і низ, бо це дороге задоволення, у нас нема стільки коштів. Юлія говорить, не хоче зваритися з односельцями сільгоспвиробниками, а порозумітися. Домовлятися. Ми розуміємо, що фермер хоче заробити гроші. Ми не хочемо наживати ворогів, і фермерам потрібно зрозуміти, що ті бджоли, вони також дають їм прибуток, вони запилюють їхні медоносні поля. Заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Хмельницької області Ігор Гузар каже, цьогоріч до служби з причини загибелі бджіл звернулося 16 пасічників, в яких загинуло майже 500 бджолосімей через отруєння пестицидами чи фунгіцидами. В минулому році було 15 таких випадків доведених, поза минулому року було 40 таких випадків. Чиновник додає, як вирішувалися подібні ситуації між пасічниками та аграріями. Постраждала сторона і сільськогосподарські виробники зазвичай домовляються про відшкодування збитків, а якщо не зможуть домовитися, тоді пасічники подають до суду. Юлія продовжує, ані в поліцію, ані в іншій інстанції пасічники цього року не зверталися, бо в минулому році бджоли теж труїлися і гинули. Тоді, каже, на третій день після загибелі комах зібралася комісія. Фермер повідомив діючу речовину, зразки бджіл і рослин з поля пасічники мали за 12 годин доправити в Київ в лабораторію на дослідження. Коштує такий аналіз, каже Юля, 8 тисяч гривень. Якщо фермер сказав неправильну діючу речовину, значить він говорить другий раз. І ти знову платиш 8 тисяч гривень. Та додає, не це їх зупинило. Ми не поїхали, бо ми дзвонили в лабораторії і нам сказали, що немає в Україні такої лабораторії, яка би мала акредитацію на цю діючу речовину. А в суді це не є доказ, бо то, що лабораторія не має права. Спеціаліст захисту рослин Сергій Нищук розповідає, аграрії вимушені застосовувати гербіциди, пестициди і фунгіциди. Інакше, каже, бур'яни, шкідники і хвороби знищать сільгоскультури. Та за законом про бджільництво це мають бути дозволені в Україні препарати, які, додає, значно дорожчі, аніж небрендові аналоги. Ці препарати вносити до 10 годин ранку або з 9-ї години вечора, коли припиняється масовий літ робочої бджоли. А також, каже, повідомляти органи місцевого самоврядування про обробіт кугіть. Староста Лисківці Олександр Остапчук говорить. На четвер мають бути збори всіх аграрій і бджолярів, і ми ще раз будемо це все доносити людям, щоб це вже якось правильно сформувати, щоб всі розуміли, що якби хто має кропити, за три дні предупредили. Роман Гаврилюк, один із аграріїв, який обробляв поля 27 і 29 червня, запевняє, пасічника особисто попередили про роботи. Проводили ми препаратами, ми вносили мікродобрива, бор і від хвороб, фунгіциди. На слідуючий день до мене приїжджав пан Юрій, ми йому все, ну, скажімо так, ми показали йому все, чим ми оприскували, чим ми обробляли. Він перевірив все в інтернеті, і в нього до мене ніяких питань не було. Юрій Костенюк заперечує. Відбору і від підкормки бджоли не падають. Я ходив спеціально, дивився по полю, то там і тих комашок, і сонечок, і тих бджіл навіть взяти так по полю, також вони там мертві лежать. За словами Юрія, якщо спільної мови з сільгоспвиробниками на зборах у четвер не знайдуть, звертатимуться у державні інстанції. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.